Ділок на годиннику 21, а це означає, що в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Президент Зеленський сьогодні терміново скликав РНБО. Основною темою була зовнішня загроза з боку Росії. Про що йшлося, що вирішили, розповімо за мить. Народні депутати повертаються до роботи після місячної перерви. Верховна Рада вже завтра збереться на перше пленарне засідання в цьому році. За що голосуватимуть депутати, які рішення розглянуть. Від сьогодні вакциновані українці можуть витратити так звану ковідну тисячу і на ліки, а президент Зеленський навіть пообіцяв додати ще 500 гривень. Кому і за що обговоримо. Моє ім'я Василь Голованов. Я вітаю в студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Традиційне перше запитання, про що думаєте останнім часом, що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег? Здивувало, що РНБО тільки сьогодні зібрали. Взагалі 24 січня. Весь світ говорить про російську загрозу, вони, влада збирає РНБО тільки сьогодні. І, до речі, а для чого збирали? Щоб зараз за це послухати звернення Зеленського, що в нас все хорошо. Так якщо в нас все хорошо, для чого збирати РНБО? А якщо у нас є проблеми, є загрози, є питання, на які мають бути відповіді, так скажіть про це чесно. А то послухаєш, ну як то все хорошо, прекрасна маркіза, все хорошо, все хорошо. Я не впевнений, що в нас все так хорошо, судячи по цінах, по тарифах, по ситуації на фронті, по ситуації в економіці. Головне, з людьми чесно треба говорити, навіть якщо це неприємна правда, але нічого кращого, ніж правда, немає. З одного боку, я розумію, тому що ну, ніхто не хоче викликати паніку. Сіяти. Я не про паніку. Паніка не лікується обманом. Паніка не лікується заспокоєнням і окозамилюванням. Тому що потім протверезіння буде дуже жорстке. Паніка лікується в тому числі і правдою. Тому нація повинна бути мобілізована. Мобілізована і поінформована. Це завдання президента. І об'єднана. Перед обличчям внутрішніх і зовнішніх загроз. Не розколювати, не роз'єднувати, а об'єднувати націю. Завдання президента. Безумовно, в ситуації зовнішньої загрози країна має консолідуватися, об'єднатися і дати відсіч цій загрозі. Це єдине, що зупини Путіна. Це наша об'єднаність і наша консолідація. Не санкції, не якісь там умовляння. Їм восьмий рік санкції вводять, як мертвому припарка ті санкції. Єдине, що зупине Путіна, коли він знатиме, що українська нація об'єднана, українська нація готова боротися за кожен метр своєї землі, і що ми ніколи не здамося. Ніколи. Хай вони думають, що Зеленський може руки підняти. Хай вони думають, що влада може кудись утекти. Але українці нікуди не втечуть, українці будуть боротися, і українці дадуть відсіч будь-якій агресії. Оце єдине усвідомлення того, що українці будуть боротися, гарантія того, що Путін не віддасть злочинний наказ про розширену масштабну інтервенцію проти України. Нагадаю нашим телеглядачам, що ви можете поставити своє запитання Олегу Валерійовичу. У вас для цього є месенджери Viber та Telegram. Наш кол-центр працює, телефонуйте туди. Так само ви нас дивитесь в YouTube. Трансляції на наших каналах. Будь ласка, підпишіться. Ми читаємо всі коментарі, тож пишіть, я буду озвучувати. Ну, а прямо зараз про засідання РНБО, про звернення президента України. Ситуація повністю контрольована. Володимир Зеленський сьогодні терміново скликав РНБО на тлі російської загрози. Вище військове керівництво на засіданні доповіло про ситуацію на кордоні, а також обговорили питання національної безпеки від зовнішніх та внутрішніх загроз. Поточного стану справ в економіці, енергетиці, протидії пандемії коронавірусу тощо. Данілов наголосив, що масового виїзду дипломатів з України немає. Мовляв, йдеться лише про три країни – США, Великобританію та Австралію. Секретар РНБО також закликав не панікувати. Каже, загроза з боку Росії триває давно і українське керівництво повністю контролює ситуацію. За словами Данілова, кількість російських військ на кордоні з Україною залишається незмінною – 100 тисяч бійців і додатково ще 11 тисяч військового супроводу. Але загрози повномасштабної війни немає.
ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на територію Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може статися для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська в Російській Федерації, що вони пересуваються. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій, ще раз наголошую, у разі необхідності у нас є система загальнонаціональне оповіщення, ми нічого приховувати не будемо. На брифінг після засідання РНБО вийшли також міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр оборони Віктор Олексій Резніков та інші. Терміновість чим обумовлена, на ваш погляд, була? Тому що нам сьогодні засідання РНБО, нам повідомили сьогодні, що терміново збирається і напряглися українці. Я бачу це по соціальних мережах, ну тому що так легше поміряти температуру. Я розумію, що там на кухнях теж пішли розмови. Для чого? Щось трапилося. Напевно, щось оголосить зараз терміново і надважливо президент. Можливо, там якісь обговорювалися таємні питання, які не виносяться на публіку, зважаючи на ту ситуацію, яка на кордонах. Можна на брифінг виходити, розказувати одне, а в реальності вирішувати зовсім інше. Політика, військові питання, безпека, вони, як і гроші, люблять тишу. Особливо, коли йде про оборону, про життя людей і так далі. Що мені не сподобалось, зверніть увагу, як Данілов зараз так пренебрежительно до наших іноземних, як він сказав, партнерів, може для них новина пересування російських військ. Це, очевидно, закиди в сторону американців, які щодня розказують і держсекретар, і президент Сполучених Штатів, який вчора спеціально проводив нараду з питань ситуації з Україною, навколо України, навколо кордонів, безпеки України, російської агресії. Я не думаю, що правильно так пренебрежительно зараз відгукуватися і ставитись до наших партнерів. Нашим партнерам сьогодні треба подякувати за їхню підтримку України. Ми маємо сьогодні, ну, то, що я бачу в інформпросторі, в заявах урядів, посольств, Євросоюзу, Сполучені Штати, європейські країни. Це безпрецедентна підтримка України. Ніколи такого не було. Я не пам'ятаю ні 14-й рік, коли Путін захопив Крим, захопив, пішов на Донбас частину. Вони всі були розгублені, вони не знали, що робити. Вони нам відправляли матраси, валянки, якісь там допомогу, а нашим волонтерам шукали за свої гроші, купували зброю, щити, каски. Тобто це абсолютно непорівнювана ситуація 22-го року, 14-го року. Коли в 14-му році вони були, міжнародна спільнота була розгублені і не знали, як діяти проти Путіна, сьогодні я бачу, навпаки, величезну підтримку. І українська влада повинні не принизливо, не зверхньо до них так ставиться. Типа, ну щось вони там розказують нам про якісь пересування, про які ми самі знаємо. Ребята, у вас що, є такі засоби розвідки, як в американців? Чи може ви отримуєте супутникові знімки, як американці, які 5 копійок знайдуть отам, лежатиме з висоти 500 кілометрів, супутник вам 5 копійок зніме, не кажучи вже про російську зброю, про пересування. Ми живемо взагалі в глобальному світі, де взагалі ніяких таємниць немає. Все. Забудьте про будь-яку приватність. З одної сторони, я вважаю, це дуже погано. Тому що кожна людина має право на приватність. А з іншої сторони, ну такі технології. Колись ми тільки в «Матриці» там дивилися всі ці фантастичні фільми. От сьогодні все це стає реальністю. Військова розвідка, космічна розвідка. Колись і зоряні війни реально, не дай Бог, будуть. Не дай Бог ще до цього дожити, що в космосі будуть воювати. Я пам'ятаю, коли зустріч, я зустрічався, був головою СБУ Валентин Наливайченко. Це якраз після того, коли був збитий Боїнг, малайзійський Боїнг над Донбасом. Був збитий російським Буком, російськими терористами. Зараз йде судовий процес в Нідерландах, і вони довели, що це російська зброя, і управляли нею російські офіцери. І Валентин Наливайченко, голова СБУ, в кабінеті у своєму, я приїхав до нього, голова, лідер радикальної партії, голова парламентської фракції. І він мені розказував про те, які дані є про те, що був збитий росіянами.
Я його питаю, Валентин, чого в американців не запросите супутники? Супутникові знімки. Воно ж все в автоматичному режимі відстежується. Знаєте, що він мені сказав? Що? Вони надають інформацію, але дуже обмежено. Чому, питаю? Тому що вони бояться, що ця інформація через російську агентуру, через російських кротів може виплисти і попасти в Росію. Тобто тут, а насправді, дуже багато російської агентури. І ця агентура чекає свого часу для того, щоб активуватись. І американці це чудово розуміють. Тому вони мають значно більше інформації, ніж надають нам. Я абсолютно впевнений в цьому. Президент Сполучених Штатів, я ще раз кажу, президент Сполучених Штатів Байден щодня говорить про Україну. Через день проводять наради. Приїжджають сюди через день то директор ЦРУ, то директор МІ-6 британської розвідки, то держсекретар, то британський прем'єр говорить, то канадський прем'єр. Ну їм що, нічого робити, якби не було загрози, якби не було реальної ситуації. А Люфтганза змінила рейси літаків і тепер літають тільки вранці, на ніч не залишаються. Тому що пояснення, як пасажири недавно рейсу Люфтганза, який летів на Київ, на 8 годин затримався виліт літака на Київ із Франкфурта. І пояснили, причина, знаєте яка? Політична яка? Ситуація в Україні. Політична? Політична ситуація в Україні. Рейс мав летіти о 5 чи о 6 вечора, вилетів о 8 ранку. Пояснили причини перенесення рейсу. Тому що пілоти, коли вечором прилітають, вони залишаються ночувати в Києві. І вранці потім летять назад на Німеччину. Зараз змінили ці рейси, що прилітають вранці і одразу відлітають. У зв'язку з небезпекою російського вторгнення на ніч не залишається. А евакуація посольств американського, британського, німецького, ну, це ж все серйозні речі. Німецького я не знаю, Олег Валерійович. Країни ЄС ніби залишають. Я бачу повідомлення Bild про те, що німці теж евакуюють. А зброю, яку нам зараз літаки кожен день прилітають? 8 років нам не давав ніхто зброї. Нічого не давали. Привезли там 2 катера і раділи, що 2 катера нам дали. А сьогодні кожен день прилітають літаки зі зброї. Це показує, наскільки серйозні загрози. Чи треба панікувати? Ні. В жодному випадку. Але треба бути готовими. Треба робити все для того, щоб захистити країну. Подивіться, на кордонах що робиться. Вони ж не тільки на напрямку східному. Отже ж ми бачимо супутникові знімки. Агентство Reuters оприлюднило недавно. Концентрація військ на південному кордоні, на східному кордоні і на північному кордоні. Білоруська кордон частина і частина кордону з Росії Сумщина-Чернігівщина. Тобто все може бути. Чи хочемо ми війни? Ні, не хочемо. Нема ні однієї людини в Україні, яка хоче війни, крім ідіотів. На жаль, і такі є. Будь-яка нормальна людина війни не хоче. Краще поганий мир, ніж хороша війна. Тому що війна нікого не обійде. Якщо хтось думає, ну якась невеличка війнушка, я збоку побуду. Ніхто збоку не побуде. Кожну хату прийде, кожного задіне. Тому треба робити все, щоб мир був в Україні, щоб війни не було. І це головне завдання Зеленського. Він йшов на вибори. Він йшов на вибори 3 роки тому, обіцяючи кожному українцю мир. До чого ви докерувалися? Через 3 роки кожен українець сидять у хатах і трусяться, буде війна чи не буде. І немає більш важливішої теми. Як можна до цього довести країну? Замість миру отримати найреальнішу загрозу війни. Тому треба робити все, сподіваючись, дякуючи партнерам, очікуючи від них підтримки, допомоги. Треба розуміти, що ніхто, крім нас, не захистить нашу країну. Дякую, Олег Валерійович. Проанонсую нашим глядачам, що о 22-й годині до нашого ефіру долучиться Юрій Бутусов, журналіст. Теж з ним будемо говорити про загрозу військову з боку Російської Федерації. О 22:30 до нас долучиться Сергій Власенко, народний депутат фракції «Батьківщина». А от говорити про загрозу вторгнення в Україну Російської Федерації буде говорити сьогодні і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він проведе термінову розмову з європейськими лідерами, а саме з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Ми щойно з вами про це говорили. От ви подивіться, який дисонанс. Я просто звертаюся до всіх глядачів. От виходить секретар РНБО Даніло.
розказує, ніяких загроз немає, нічого немає. Виходить президент Зеленський, все нормально, паніка, це якісь там панікери. А президент Сполучених Штатів, який зараз буде проводити переговори з усіма світовими лідерами. І тема номер один – Україна і російська агресія. Якщо, ну, хто з нас може повірити, якщо немає загроз, якщо немає ніякої, ну, імовірності російської агресії, для чого президенту Сполучених Штатів з усіма світовими лідерами обговорювати питання України? У них що, своїх проблем немає? Чи, можливо, хтось думає, що якщо у них там вибори в Сенат, то на Україні, на темі України вони вибори виграють? На темі України тільки програти вибори можна, як он Трамп програв ті вибори через втручання в українське питання. Тому, коли хтось каже, що, мовляв, це американці так багато говорять про Україну, бо вони хочуть виграти вибори в Сенат, ну так можуть говорити тільки люди, які абсолютно нічого не розуміють. Абсолютно очевидно, що ситуація надзвичайно серйозна. Надзвичайно серйозна. І тому це формування антигітлерівського, антипутінського, ну фактично, як в минулому столітті антигітлерівської коаліції. Зверніть увагу, коли програв Гітлер? Коли сформувалася антигітлерівська коаліція? Радянський Союз, Британія, Сполучені Штати, ну це головні, бо там ще були учасники, і Франція, і багато інших країн. Але до тих пір, поки не було цієї коаліції, Гітлер вигравав. Коли Британія здала свого союзника Польщу у 39-му році, у них був пакт військовий. Коли Британія здала, тодішній Чемберлен, британський прем'єр, здав Чехословакію свого союзника, у них була військова угода. І Британія зобов'язувалась, і Британія, і Франція зобов'язувались захищати Чехословакію в випадку нападу. Коли Гітлер відхопив Судети, потім цю Чехословакію, вони не просто не захищали, не виконуючи цю угоду союзницьку, а вони ще й домовились з Гітлером, бо вони думали, і Чемберлен вернувся, я привіз вам мир після зрадницької Мюнхенської конференції. Бо вони думали, що коли вони Гітлеру віддадуть там одне, друге, третє, то це його зупини. Ні, його це не зупинило, а навпаки тільки розпалило. І от коли Гітлер захопив майже всю Європу, і коли Гітлер почав бомбити британські острови, де були американці? Американці стояли збоку. Скільки разів Черчилль листів написав? Подивіться спогади. Черчилль написав тодішньому президенту Рузвельту десь 40 листів. 40 листів, переконуючи його вступитися в коаліцію і боротися проти Гітлера. Тобто знадобилися величезні зусилля, щоб переконати Сполучені Штати. І коли сформувалася коаліція, до речі, між антагоністами, Радянським Союзом з одного боку, Британією, яку очолював ненависник антикомуніст Махровий Черчилль, і капіталістичними Сполученими Штатами. Але що їх об'єднало? Бажання зупинити Гітлера. І врешті ця коаліція перемогла. Так само і зараз. Я абсолютно впевнений, що якщо Путін дасть цей шизофренічний наказ про початок широкомасштабної агресії наступу на Україну, це буде не просто поразка Путіна, це буде кінець Путіна. Кінець і в прямому змісті теж. Згадайте. Це буде не просто кінець Путіна, в тому числі фізичний. Згадайте Гітлера, чим він закінчив, якщо правда. Бо одні інші говорять, що десь на підводному човні в Аргентину поплив із своєю цією коханкою і жили там довго. До речі, Сталін до кінця життя не вірив, що Гітлер покінчив життя самогубством. Йому показували зуби Гітлера, йому показували череп Гітлера, там ще щось показували. Допитували врача Гітлера, допитували охорону Гітлера, допитували тих, хто начебто спалював Гітлера. Сталін, ну маньяк, як всі маньяки шизофренічні, до кінця життя не вірив, що Гітлер покінчив життя самогубством. І, очевидно, чи підстави для цього мав, чи інтуїція. Тому коаліція, ця широка, яка зараз формується, Сполучені Штати, Британія – наші найнадійніші союзники насправді. Британія сьогодні в Європі – наш найнадійніший союзник. На превеликий жаль, не Німеччина і не Франція.
Тому що я не виключаю, що це нагнітання на кордоні, у тому числі і для того, щоб піднімати ставки і потім викручувати українцям Україні руки, щоб змусити виконувати Мінські домовленості. Мінські домовленості – це капітуляція України, це розвал України. Мінські домовленості були підписані Петром Порошенком в 15-му році, згадайте, в умовах наступу російської армії. Дебальцевський котел, сотні загиблих, оточені українські війська. Його вимусили підписати ці капітулянські домовленості. Якби я був на місці президента Порошенка, я б їх не підписав ніколи. Навіть якби мені руку там відрубали, я б їх не підписав. Тому що ті домовленості – це кінець України. Восьмий рік триває війна. Восьмий рік нам всі розказують, треба виконувати домовленості. Їх ніхто не виконує. Чому? Тому що не хочуть? Чи одні, чи другі? Ні. Тому що їх неможливо виконати. Тому що якщо по пунктам, з 1 по 11 пункт виконувати Мінські домовленості, це закінчиться розвалом України. І все, України не буде. Да, ми получимо назад Донбас, інфікований сепаратизмом, заразою тероризму і так далі, і так далі. Легалізуємо всіх цих терористів зі зброєю, які будуть впливати на курс України, на вибір України. Ну, коротше, надіти собі на ноги, на руки гірі, замок закритий, ключ віддати Путіну. От що таке Мінські домовленості. Тому їх неможливо виконати. І сьогодні я не виключаю, що це все це підняття напруги і загрози повномасштабної війни, у тому числі, щоб змусити нас виконувати Мінські домовленості. Україна не повинна виконувати те, що невигідно Україні. Треба думати про завтрашній день. Треба думати про те, як зберегти країну для наступних поколінь. Не втратити її. Тому що ті, хто в 20-х роках минулого століття через свої чвари, через свою недалекоглядність, через свій пацифізм, коли вони розпустили армію, згадайте соціалістів, Винниченко, всі інші, розпустили армію. В царській армії 5 мільйонів була царська армія. Із них 3 мільйони – це українці. Коли закінчилася ця Перша світова війна після революції, підписали ці так звані мирові угоди, 3 мільйони людей, озброєних роками, які воювали, повернулися в Україну. Як соціалістичний уряд тодішньої України міг розпустити цю армію? А потім, коли армія Муравйова більшовицька наступала, послали 400 студентів укрути, щоб вони зупиняли армію Муравйова, маючи мільйони навчених солдат. До речі, 29 січня – чергова річниця, 103-я річниця бою під Крутами. Кожен рік їздимо, згадуємо, сльози поливаємо, висновки робити треба. Не студенти, не озброєні, не навчені, і не дівчата, і жінки повинні боронити країну. Хоча, безумовно, всі повинні боронити. Але, в першу чергу, професійна, навчена, озброєна, нагодована і забезпечена армія. Дякую, Олег Валерійович. Ми продовжимо цю тему. Зараз декілька блискавок, пов'язаних саме з можливою ескалацією конфлікту. Евакуація громадян Сполучених Штатів з України не планується, заявили в Білому домі. З одного боку, це офіційна заява. З іншого боку, я можу сказати неофіційну заяву, а спілкувався з людьми, які з громадянами України, які працюють на американські компанії і комерційні, не державні, які пропонують приїхати або на західну частину України, або в Східну Європу, або навіть до Сполучених Штатів. Тобто, таким чином, американський бізнес захищає свої інтереси, в тому числі в такий спосіб. Далі. Шольц. Про майбутню розмову з Байденом про Україну. Ми маємо намір діяти єдиним фронтом. Порушення територіальної цілісності держави в Європі бути не повинно. Це стосується особливо України. Ми не потерпимо цього. А якщо це станеться, ми реагуватимемо спільно, де це спричинить серйозні наслідки. Будемо сподіватися, тому що, на мою думку, сьогоднішня позиція наших німецьких партнерів, вона не зовсім дружня до України. Ви сказали Шольц, ви ж людям скажіть, хто це? Так, це новий канцлер Німеччини, який зайшов замість Ангели Меркель. Новий німецький канцлер, який, на жаль, продовжує стару політику Ангели Меркель. Про те, щоб не надавати Україні зброю. Вони це пояснюють, я говорив із німцями, і в парламентській асамблеї Ради Європи, і з іншими. І вони мені це пояснюють так. У них комплекс вини перед росіянами за Другу світову війну. І вони мотивують, що вони не можуть давати зброю, тому що у них цей комплекс вини сидить десятиліття, і вони не хочуть знову, щоб їхня зброя була причиною для розв'язання війни в Європі.
З однієї сторони, що в них комплекс вини перед росіянами, це правильно. Але, бо вони вбили мільйони росіян. Але німецька зброя, фашисти вбили не менше 10 мільйонів українців. І тому, коли вони розказують, що в них комплекс вини перед росіянами, а перед українцями, вони не хочуть згадати про свою вину. Про те, як вони палили на моїй рідній Чернігівщині сотні сіл. Найбільша трагедія Другої світової війни – це Корюківська трагедія. Коли спалили Корюківку за те, що підтримували місцеві жителі партизан. На жаль, і партизани такі були, що їх би треба було б там підвісти за одне місце. Тому що рядом із цією Корюківкою, яку палили, де 7 тисяч людей загинуло. Дітей, стариків, жінок. Рядом стояв партизанський загін Попудренка. І нічого не зробили, щоб врятувати. Нічого не зробили. І, до речі, палили Корюківку разом із німцями мадіари. Поліцаї, які були союзниками Гітлера у Другій світовій війні. І жорстоко. Чи піски, звідки родом Павло Тичина, теж під час війни було спалено. Чи Срібне, теж там 378, здається, людей загинуло. Вони вбили 10 мільйонів українців. І сьогодні, коли ми знову перед загрозою нової війни, звичайно, німці повинні зробити все, щоб цієї війни не було. І вести себе активніше, а не виправдовувати Путіна. Тому що напад на Україну – це не просто напад на Україну. Це кінець Євросоюзу. Напад на Україну. Не буде Євросоюзу. Все. Тому що якщо Путін нападе на Україну, наступна буде Прибалтика. Прибалтика буде, які сьогодні члени НАТО і члени Євросоюзу. І я абсолютно не впевнений, що якщо сьогодні світ допоможе Путіну чи своєю бездіяльністю буде сприяти агресії Путіна проти України, я не впевнений, чи завтра вони захистять Прибалтику. Знову щось будуть придумувати, якісь поводи. Тому Путіна треба зупинити за будь-яку ціну. Не тільки тому, що він іде на Україну. Агресія Путіна – це знищення взагалі будь-якої архітектури безпеки не тільки в Європі, а й в світі. Треба закрити всі організації. Організацію Об'єднаних Націй розпустить, Парламентську асамблею Ради Європи закрить, тим більше сьогодні ватніка, чистого ватніка, Кокса нідерландського, обрали президентом ПАРЄ. Я пам'ятаю цього Кокса. Я був членом ПАРЄ, він виступав і зробив усе, щоб повернути російську делегацію до Парламентської асамблеї Ради Європи. Це чистий комуняка, більше того, я підозрюю, що він ще й завербований російськими спецслужбами. Настільки яро він працював на Росію, абсолютно проти, антиукраїнська людина, антиукраїнська. І абсолютно махрово заряджена на підтримку Росії. Сьогодні вони його, цього ватніка, вибрали президентом ПАРЄ. Нащо така ПАРЄ? Чиї інтереси вона буде захищати? Тому розпустити їх треба, якщо ви не здатні зупинити агресора. Якщо ви, немає сьогодні в світі діючих механізмів для того, щоб зупинити агресора, для чого всі ці міжнародні організації? Для чого міжнародне право? Для чого тоді загальновизнані кордони? Якщо є людина, яка може собі дозволити їх порушувати? А я знову повертаюся до теми Грузії. Все, от сьогодні ми пожинаємо плоди, і ми, Україна, і світ, ми пожинаємо плоди, коли в 2008 році проковтнули російську агресію проти Грузії. Це сором, це приниження. Це зрада не тільки була Грузії в 2008 році, а й України. Я поясню, чому. До речі, кажу, що от Олімпіада, і що, мовляв, коли Олімпіада, Путін не нападе. А коли Путін напав на Грузію? У серпні, 8 серпня 2008 року, коли у Сочі була Олімпіада. Взагалі, з давніх давен, коли йдуть Олімпіади, всі по традиції припиняли війни на час Олімпіади. Путін вперше в історії порушив цю традицію, і в серпні 2008 року, коли йшла Олімпіада, не сочинська, а якась інша Олімпіада. Ні, Сочі, да, була Сочі напередодні анексії Криму. Була. Да, Сочі – це зимова Олімпіада, а то літня Олімпіада була в 2008 році. Вони напали на Грузію. Що зробив тоді світ? Вони запроковтнули. Пройшов 13-й рік, пішов, як окупована Абхазія і Осетія. Окупована частина грузинської території. Чому я говорю, що в цьому є і вина України? Що отоді, в 2008 році, треба було запроваджувати санкції, треба було робити все, щоб Путіну дати по зубам за Грузію. І якби він тоді отримав між глаз за Грузію, не було б агресії проти України.
Йому це пройшло легко, відносно легко. І, ну, майже легко, я скажу, комариним укусом відділався. Переїхав Саркозі, тодішній президент Франції, приїхав ще хтось. І Саакашвілі ледь не винуватим зробили, що це він винуватий, знаєте, як тій касті, що ти винуватий перед вовком тільки тому, що йому хочеться їсти. Отак вони маленьку Грузію зробили винуватою, що, мовляв, вона спровокувала Росію на агресію. Так сьогодні вся російські канали розказують, що Україна хоче напасти на них, і тому вони вимушені захищатися. Чому я говорю, що і Україна винна у 2008 році, що не захистили Грузію? Напад на Грузію був у серпні 2008 року. Парламент тоді був на канікулах, відпочивав. Я тоді був депутатом парламенту. Я один із тих, хто ініціював позачергове засідання парламенту про позачергове засідання для того, щоб засудити агресію проти Грузії, надати Грузії всю допомогу, у тому числі військову. На превеликий жаль, український парламент тоді не зібрався на позачергове засідання. Так само, як і зараз. Все один до одного повторюється. Ви зверніть увагу, ця рада, де зелена більшість, олігархічна, Павло місяць Валерич, на канікулах. Знаєте, де була Олімпіада 2008 році? Де? В Пекіні. О, я ж говорю, Олімпіада була. В цьому році вона теж буде. Я знаю, знову в Пекіні. Я зрозумів, до чого ви. Тобто в 2008 році в Пекіні Олімпіада, вони нападають на Грузію. В 2021 році знову Олімпіада в Пекіні. Будемо робити все для того, щоб вони не напали на Україну, росіяни. Але, повертаючись до подій 2008 року, тоді український парламент збирається на чергове засідання, нова сесія у вересні 2008 року. Перше, що ми робимо, реєструємо проєкт постанови про засудження російської агресії проти Грузії. І український парламент не прийняв жодного рішення і не засудив російську агресію. Я тоді був у фракції блоку Тимошенко. Із БЮТу 6 депутатів голосували за засудження російської агресії проти Грузії. 6 депутатів. Мовчан, я і ще кілька депутатів. Боюсь помилитися. Мені соромно по сьогоднішній день, що я не зміг переконати український парламент тоді в 2008 році, щоб засудили російську агресію проти Грузії. Коли я виступав тоді, в 2008 році, я їх попереджав, що сьогодні Путін іде на Грузію, а завтра піде на Україну. І що якщо ми сьогодні їм пробачимо і не зупинимо в Грузії, завтра він буде в Україні. На превеликий жаль, так через кілька років і трапилося. Тому Україна теж відповідальна за те, що не зупинили Путіна в Грузії, що не дали йому відкоша. Треба було давати Грузії все, максимальну підтримку. Тому я сьогодні звертаюся до всього світу. Робіть висновки з минулих помилок. Тому що якщо сьогодні цивілізований, як називають, демократичний світ проковтне агресію Путіна чергову проти України, то це приведе до Третьої світової війни. От до чого це приведе. Я вже не кажу до того, що буде розрушено все, що можна бути розрушеним. Міжнародні інституції, міжнародне право, міжнародні кордони і так далі, так далі, так далі. Тому ключова задача зараз – об'єднання всього світу для того, щоб дати відсіч російській агресії. Але найголовніше – це об'єднання українського суспільства, української нації. Немає більш важливішого завдання. Ось сьогодні рейтинги друкують там, нам непоганий рейтинг показують там, що ми будемо в наступному парламенті. Ну, взагалі, дитячий сад. Про вибори, Олег Валерійович, ми поговоримо. Та почекайте, які там вибори. На що говорить про вибори? Взагалі невчасно. Зовсім невчасно. Чи треба вибори? Треба. Але взагалі, треба бути повним дураком, щоб говорити про вибори, чи міряться рейтингами. Сьогодні ключове завдання – це зробити все, щоб захистити країну. Тому що, коли не захистимо країну в результаті нашої роз'єднаності чи слабкості, які вибори, які рейтинги? Де про них говорити? В кращому випадку десь у Парижі чи в Празі, якщо живими залишимося. У гіршому – або на кладбищі, або на Соловках. Тому зараз не про вибори треба говорити, а про те, що кожен з нас із політичних сил має зробити для того, щоб об'єднати своїх виборців, свою Україну, своє суспільство і зробити його сильнішим і непереможним проти російської агресії. Дякую, Олег Валерійович. Зараз порція запитань і думок наших телеглядачів. Я хочу попросити, щоб ви відреагували і написали, що ви думаєте, що ви відчуваєте, що ви
плануєте або навіть чого боїтеся. Напишіть нам Viber або Telegram, кол-центр або в коментарях на Ютубі. Напишіть нам, нам важливо. Хотів сказати, нам цікаво. Ні, нам важливо. Я думаю, Україні важливо зрозуміти зараз, які настрої серед українців. Я думаю, що головна емоція сьогодні в людей – це страх. Страх за свою сім'ю, страх за майбутнє і страх за майбутнє України. Оце головна емоція. І вина тут не тільки в агресора, а вина і величезна відповідальність за цю атмосферу страху лежить на владі. Тому що цей страх, в тому числі, через космічні ціни на ліки, на їжу, на тарифи. Ніякі 500 гривень подачки нічого не поможуть. Тут радикально треба все міняти. Сьогодні при владі в країні фактично більшовики, які розрушають економіку, які, як ото коли в 17-му році граб багатих, але багатих не осталося, всі стали бідними. Витискають з країни інвесторів, знищують взагалі будь-які можливості для того, щоб людина працювала, щоб заходили сюди інвестиції. Тобто абсолютно люди не дружать ні з економікою, ні з наукою. Тобто при владі повні більшовицькі неуки, які ото в 30-х роках ходили шомполами, зерно шукали, в селян забирали. О сьогодні так само граблять всіх, кого можуть тільки грабити, і набивають свої кишені. І в людей і через це страх, тому що вони бачать, що це некомпетентна влада. Подивіться сьогоднішнє опитування КМІСу. 60% українців не вірять, що Зеленський може захистити Україну. І люди мають на це право. Тому що от які їхні емоції, тому що влада не дала жодної підстави для того, щоб їм вірити. Брехня, некомпетентність, слабкість, нечесність, безвідповідальність перед країною, перед людьми і загалом страх. Тому моя задача – це зробити, щоб цього страху в суспільстві менше було, щоб люди вірили в себе, люди вірили в свої сили і люди вірили в Україну. Тому що, да, Зеленський президент, да, Зеленський верховний головнокомандувач, але ні один президент, ні один головнокомандувач не здатен виграти, коли нація роз'єднана і в нації емоція страху. Ні одна армія не переможе, якщо ця армія не має підтримки власних громадян. Тому ми повинні підтримувати свою армію. Парламент має негайно внести зміни до бюджету, збільшити максимальне фінансування армії. Минулого тижня читаю повідомлення. Харківський бронетанковий завод, танковий завод, на одноденний робочий тиждень прийшов. Що це таке? Це диверсія. Це диверсія. За це взагалі під час війни стінки розстрілювали. У нас загроза російської агресії, в нас завод працює один день на тиждень. Чому? Чому в 2021 році оборонне замовлення на половину профінансовано? Чому половина грошей, які виділялись на армію, не освоєні і пропали? Хто за це відповідає? Чому досі не сидять? Чому погони не зірвали? Чому в тюрму не відправили? Чому не розстріляли? Це ж диверсія чистої води. Як можна країна, яка очікує агресії, як можна не використовувати мільярди, які виділяються на армію? Як може військовий отримувати менше, ніж двірник у супермаркеті чи охранник на вході в супермаркеті? На фронті військовий, на першій лінії. Тому армія – це ключ до нашого успіху і нашої перемоги. Закінчився брифінг прес-секретарки Білого дому Дженніфер Псакі. Ось декілька тез, які вона озвучила. Ми вважаємо загрозу санкцій, ще раз, ми вважаємо загрозу санкцій більш ефективним засобом стримування Росії, ніж їх негайне запровадження. Ще. США опрацьовують із союзниками НАТО розміщення додаткових військ на східному фланзі Альянсу в умовах ситуації навколо України. Раніше місцеві ЗМІ писали, що планування дійшло до стадії відбору конкретних військових частин для перекидання до регіону. За словами Джен Псакі, Білий Дім веде консультації з європейськими союзниками з цього питання. Розробка планів посилення східного флангу Альянсу триває вже кілька тижнів. Прес-секретар Білого Дому також додала, що офіційний представник Пентагону Джон Кірбі сьогодні може повідомити
додаткові подробиці. І він дає зараз брифінг Джон Кірбі. За результатами ми оголошимо в ефірі, що Кірбі сказав. І всю оперативну інформацію ми будемо надавати вам в оперативному режимі, онлайн-режимі. Тому що я розумію, наскільки серйозна ситуація, наскільки українці зараз хочуть отримувати цю інформацію із Сполучених Штатів в тому числі. Але я думаю, що українці більше б хотіли отак отримувати в оперативному режимі інформацію від своєї влади, від української влади. Бо виявляється, про те, що відбувається в Україні, навколо України, ми дізнаємося із-за океану, замість того, щоб українська влада щодня виходила і розказувала правду, що відбувається і чого людям чекати. І мобілізували людей. Коли вони збирали РНБО, щоб переділити власність і забрати в когось ліцензії, то вони цей бродячий цирк збирали ледь не тричі на тиждень. А коли на кордоні сотні тисяч російських військ і зброї, коли весь світ говорить про російську агресію, чому вони місяць не збирають ні парламент, ні РНБО? Чому вони не прозвітують перед суспільством про збільшення коштів на фінансування армії, на соціальне забезпечення військовослужбовців, на підтримку сімей військовослужбовців, на додаткові ресурси для мобілізації, у тому числі територіальної оборони? Чому весь світ постачає нам зброю, а наш військово-промисловий комплекс і підприємства зупиняються? У тому числі і зупинені роботи по розробці новітніх ракетних комплексів. Як таке може бути? Замість того, щоб ці ракети прикривали наше небо проти російських літаків, вертольотів і так далі. Бо росіяни, якщо нападатимуть агресія, вони не тільки танками, а у тому числі має бути протиракетна оборона, як в Ізраїлі, масштабні ці купол залізний і так далі. Отака оборона має бути в Україні, щоб великі міста прикрити засобами протиповітряної оборони. Щоб ракети збивати, щоб ворожі літаки збивати, вертольоти, щоб Путін знав, що получить тут такого коша, що всі зуби повилітають. От тоді знатиме, що не варто сюди взагалі йти. Тому українська влада повинна в щоденному режимі, Міністерство оборони, Рада національної безпеки, розвідка, спецслужби інформувати громадян, Міністерство закордонних справ, інформувати громадян про ситуацію, про перебіг ситуації. Я окремо хотів би ще про що сказати. Надзвичайно важливий момент. Наша українська армія, вона, коли забезпечена, коли озброєна, коли навчена, це безумовно важливо. Але армія без лідерів – це не армія. На чолі армії сьогодні стоять сильні генерали. Сильні генерали, яким я довіряю, які пройшли, мають бойовий досвід, які пройшли війну і які готові захищати країну. Але дуже багато чесних генералів, чесних командувачів було звільнено, коли Зеленський прийшов до влади. Було звільнено з політичних мотивів. Багато патріотів, чесних людей сьогодні з політичних мотивів сидять в тюрмах. Цих людей треба негайно звільнити. Генералів, військових, командувачів, які були з політичних мотивів, цією владою звільнені, треба вернути назад у військо, щоб вони очолили бригади, напрямки, щоб вони очолили фронти і задіювали весь свій досвід для захисту країни. До речі, так зробив Сталін. Вимушений був так зробити в 41-му році. Згадайте, перед війною, скільки НКВД покосило, розстріляло, обезброїло, фактично обезголовило цю Червону армію. Скільки сиділо майбутніх маршалів в тюрмах під питками. І Василевський, і Конєв, хто там тільки не сидів. У 41-му році, коли Гітлер напав, коли Червона армія фактично була обезголовлена, вони були вимушені випустити цих командуючих, дати керівництво, і потім вони поставали маршалами і фактично розбили Гітлера. Тобто сьогодні треба зробити так само. Всіх військовослужбовців, генералів, полковників, офіцерів, які були звільнені з армії з політичних мотивів. Той же Василь Бурбан, начальник розвідки. Хто такими кадрами розкидається? Назад вернути, і нехай працює в розвідці чи де треба. Інші генерали, щоб кожен працював на фронт і на перемогу. Триває брифінг речника Пентагону Джона Кірбі. Під час брифінгу він заявив, що Пентагон привів 8,5 тисяч військових у стан підвищеної готовності для перекидання до Європи для посилення НАТО. Ну, хтось скаже, що порівняння там 100 тисяч росіян біля кордонів України – це ніщо. Але уявіть собі масштаб 8,5 тисяч людей через Атлантику.
перевести до України, до не України, до країн НАТО, ну це напевно теж до України ніхто крок. До України ніхто не привезе військовослужбовців НАТО, тому що ми самі будемо себе захищати. Нам сьогодні від них треба максимальна підтримка. Засоби зв'язку, зброя, озброєння, інша розвідувальна інформація, економічна допомога у необхідності. Але нашу країну ніхто захищати не буде, крім нас самих, українців. І ми маємо до цього бути готові. І я абсолютно впевнений, що українська нація буде захищати свою землю, і Путін про це повинен знати. Я хочу сказати. Я хочу сказати Володимиру Путіну, його радникам, його генералам, його генеральному штабу, що всі їхні плани, всі їхні бліцкриги, усі їхні у рожевих снах побідоносні марш-броски на танках на Київ, все це буде обрубиться об український опір, об українську зброю, об українську боротьбу. Український народ зламає всі їхні плани. Ми не 14-й рік. Ми готові до боротьби. Ми боремося за свою землю. Нам немає куди відступати. Це наша земля. І ми не збираємося нападати на Росію. Але якщо Росія прийде до нас, ми будемо з ними боротися. І вони повинні знати, що вони тут програють, що українці не піднімуть руки, українці нікуди не побіжать, що українці – це нація козаків, яка готова себе захищати. Я хочу, щоб і Путін, і його генералітет це знав. І, можливо, це буде той аргумент, який зупинить їх у прийнятті цих фактично рішень, які приведуть до поразки і Росії. Вони повинні усвідомлювати ще одну важливу річ. Якщо вони нападуть на Україну, не тільки Путін зламає тут шию, Росія розвалиться. Росія розвалиться. Ця колос на глиняних ногах розвалиться. Запитання від телеглядачів, чому досі не закритий кордон з Росією, чому не запровадять спецрежим пропуска? Володимир з міста Хмельницький. Володимире, ці питання треба задавати не мені. Я так само, як і ви, задаю ці питання українській владі. Тому ми публічно, в межах того, що ми можемо говорити, обговорюємо. Я знаю, насправді, значно більше, ніж говорю, тому що в нас є джерела інформації. Але багато цієї інформації, яку ми знаємо, ми не можемо оприлюднювати. У мене так само, як і у вас, є дуже багато питань, які я задаю ці питання. Не тільки в ефірі, а й під час спілкування із тими людьми, які сьогодні уповноважені приймати рішення. Сьогодні я лідер радикальної партії. Нашої партії, на жаль, немає в парламенті. Коли наша партія була в парламенті, у мене, як у лідера фракції, була щоденна комунікація з міністром оборони, з головою Служби безпеки, з керівником розвідки, із президентом тодішнім Порошенком, тобто з прем'єр-міністром, з усіма ми комунікували і надавали свої знання, свої можливості і свої поради там, де вони були потрібні. Це те, що я вважаю, сьогодні має Володимир Зеленський робити, як президент України. Він повинен зібрати всіх лідерів політичних партій, всіх, за ким стоять люди, за ким стоїть авторитет. Не тільки між собою некомпетентний робити. Треба бути самогубцями, щоб сподіватись, що 95-й квартал захистить Україну. Не 95-й квартал захистить Україну, а українці, українська нація захистять себе і свою рідну землю. Але Володимир Зеленський, як президент, він повинен об'єднувати націю. А нація сьогодні фрагментована через в тому числі і їхню діяльність влади, коли вони розколюють націю. Він повинен збирати всіх, незалежно від своїх симпатій чи антипатій. Він повинен, Зеленський, бути вище своїх дріб'язкових якихось образ, амбіцій, невдоволення і так далі, так далі. Тому що сьогодні не образами треба керуватися, а виключно національним інтересом, об'єднанням нації для захисту від агресії і збереженням країни. На жаль, я не бачу сьогодні з боку ні Зеленського, ні української влади жодних дій на об'єднання нації, крім оцих заспокійливих відео, які насправді більше самообманом, самонавіюванням, самозаспокоєнням займаються. Ще декілька тем ми встигнемо. Ми не залишаємо тему ескалації конфлікту, ймовірно, вторгнення, посилення страшної військової ситуації про те, що пишуть західні ЗМІ.
Ми це червоною лінією буде проходити крізь наш ефір. Але декілька тем ми паралельно обговоримо ще, зокрема, такі. Половина українців за дострокові вибори парламенту та президента, принаймні, про це свідчать опитування Київського міжнародного інституту соціології. Там ми питали понад 1200 громадян і з'ясували, що майже 54% підтримують проведення дострокових виборів у Верховну Раду. Проти – майже 39%. Крім цього, 47% опитаних хочуть достроково змінити президента. Протилежну позицію мають майже стільки ж громадян – 46,5%. Водночас більшість українців незадоволені станом справ в Україні. Таких майже 65%. На їх думку, події в державі розгортаються в неправильному напрямку. Натомість протилежні думки близько 18% опитаних. Олег Валерійович, ви сказали, що не на часі зараз обговорювати, тим не менше ця тема хвилює українців. Я вважаю, що вибори потрібні. Чому? Тому що сьогодні в Україні некомпетентна влада. Українці сьогодні не вірять цій владі. Вони, українці не впевнені в тому. Більше того, українці впевнені в тому, що ця влада їх не захистить. І це величезна трагедія для країни. Тому що якщо люди не вірять владі, то як вони можуть її підтримувати? Як ця влада може взагалі щось робити, не маючи підтримки громадян? Тому абсолютно очевидно, що треба нова влада в Україні, нові парламентські вибори і формування нового уряду. Уряду національної єдності, уряду національного порятунку, назвіть його як хочете. Ключові завдання для уряду – це захист країни, зміна, радикальна зміна соціально-економічної політики. І взагалі економічної політики в країні. За 3 роки президентства Зеленського вони знищили, ця влада знищила економіку. Ця влада знищила соціально-економічну політику. Тарифи, ціни, комуналка – це все зросло в рази. Пенсії не зросли, зарплати не зросли, людей бідних стало більше, тарифи і ціни виросли. Вони не здатні, ця влада не здатна нічого дати українцям, крім страху, крім безробіття і безнадії. Тому зрозуміло, що мають бути вибори, нові парламентські вибори, нова коаліція, де формування нового курсу і нового уряду. І нічого страшного в цьому немає. Давайте декілька запитань глядачів і ще декілька тем встигаємо сьогодні. Коли можна буде витрачати 1000 Зеленського на комуналку? Лідія, Харків. Коли, Лідія? Коли отримаєте, тоді витратите. Тільки давайте говорити так, пані Лідія, це не 1000 Зеленського, це ваша 1000. Зеленський не з власних офшорів вивів ці гроші, привів в Україну і вам роздає. Зеленський не з Коломойського витрусив ці гроші. І свого партнера Коломойського, який украв 5 мільярдів доларів з Приватбанку. І за 3 роки президентства Зеленського жодної копійки Коломойський не вернув до бюджету. Зеленський ці гроші роздає з державного бюджету. У державний бюджет ці гроші приходять, тому що ми, громадяни України, платимо туди податки. На відміну від президента Зеленського, який не платить податки, і на відміну від його партнера Коломойського, який не платить податки, а навпаки грабить Україну. І на відміну від його олігархічного партнера Вєрєвського, якому знижують податки, зате ціни на олію виросли втричі, граблять українців. Тому це не 1000 Зеленського, це 1000, які українці платять до бюджету, і потім з бюджету українцям роздають ці гроші. Я вважаю, що їх можна було б використати значно ефективніше. Сьогодні ключове завдання – щоб у людей було що їсти, за що лікуватися і за що заплатити комуналку. От на це треба спрямовувати гроші. Збільшувати субсидії, давати продовольчі субсидії. Не талони на хліб, як у блокадному Лініграді. Дохазяйнувалися. На 3-му році президентства Зеленського людям талони на хліб роздають. При тому, що рекордні врожаї в Україні збирають. А хто тоді цими рекордами користується? Кому ці рекорди треба, якщо люди талони на хліб получають? Чому цей хліб вивозять за кордон, там мільярди в офшорах залишають, а українцям талони на хліб дають? І люди не можуть ні олії купити, ні яєць купити, тому що це у них у влади скумбрія по 8 гривень. І сало по чому там? По 12 гривень. У народу ціни інші. Так, президент Франції Еммануель Макрон найближчими днями планує зателефонувати російському лідерові Володимиру Путіну. Як розповів радник французького президента, Макрон планує під час розмови запропонувати Путіну шлях до деескалації ситуації довкола України. Ще одна тема,
Головне, щоб коли вони телефонують, щоб вони не пропонували шлях для до деескалації за рахунок України. Оце важливо. Да. Підтримка – це важливо, тільки не за рахунок України. Тому що коли за кордонами України в іноземних столицях пишуть Конституцію українську, зміни до української Конституції вносять, розказують, які закони приймати, якою мовою говорити, куди йти, яка нація може собі дозволяти, щоб їй зовні диктували умови. Тільки та нація, яка програла. Німці, коли у 18-му програли, їм нав'язалися Версальські угоди, Комп'єнські. Коли в 45-му програли, так само нав'язали. Українська нація не програвала. Тому ніхто ніде по закордонах не має права нам розказувати, за якою Конституцією і як жити. Ні Путін, ніхто інший. Тому що коли Росія сьогодні виставляє головну умову, Україна не повинна бути в НАТО, Україна не повинна бути в ЄС, Україна ще щось не повинна. Ну чому ми Росії не розказуємо, в якому союзі вона повинна бути чи не повинна? Чому вони нам розказують, де ми маємо бути чи не маємо? Якщо ми самостійна держава, суверенна, так чого ви диктуєте нам умови? Хто вам дав на це право? Чому ви вважаєте, що Україна у полюсі ваших інтересів? Оце ключова мета Москви. Щоб диктувати нам умови, і щоб формально ми були наче державою, а реально не мали ж ніяких ознак державності. І наша доля, і наше майбутнє вирішували б у Москві. Наша задача, як нації, не допустити цього. Самим вирішувати свою долю. Бо якщо ми дозволимо, щоб у Москві вирішували нашу долю, це знову закінчиться голодоморами, гулагами і мільйонами жертв. Уже он 300 років були під Москвою. Нічого хорошого. Згадали ви, до речі, про обрання нового президента Пар'є. А я хочу нашим глядачам поділитися, що одним з віце-президентів було обрано Олексія Гончаренка, українця, народного депутата України. Віце-президентом комітету. Так. А не Пар'є. Який займатиметься, зараз дайте мені точну, віце-президент комітету Пареда з міграції біженців та переміщених осіб ПАРЄ. Я вітаю Олексія, хай займається. А от обрання ватника Кокса головою ПАРЄ – це дуже поганий сигнал. Це означає, що а ця парламентська інституція, слухайте, я коли там виступав, вони не знали, куди діватися. Тому що я їм правду отак, межевочі, сидять зажрані. Від Росії гроші получають, то вивели Росію з ПАРЄ після агресії на Крим, потім вернули. Мотивація чого вернули? У нас дефіцит бюджету 20 мільйонів євро, ми не можемо прожити, нам треба вернути Росію, щоб заплатили ці гроші. 20 мільйонів євро. Іуда продав Христа за 30 срібняків, ці за 20 мільйонів євро наступили собі на горло, на свої принципи, вернули росіян. У 47-му році, коли створювалася Рада Європи, ініціаторами створення був британський прем'єр Черчилль і французький Деголь створювали ПАРЄ. Вони були батьками-засновниками Ради Європи. Вони сьогодні в гробу перевертаються, коли дивляться, до чого дожилася Рада Європи. Коли вони потакають російській агресії. Тому я взагалі вважаю, що всі ці європейські інституції, вони перетворилися як на Лігу нації. Імпотенти. Чисті імпотенти. Ні на що не здатні. Ще одна інформація. Народні депутати мають альтернативне приміщення на випадок, якщо Верховна Рада буде недоступна для голосування при надзвичайному або військовому стані. Я вам розкажу, де це приміщення. Давид Арахамія, «Слуга народу». Ви знаєте, де це приміщення? Де? Я, до речі, не знаю, можна про це розказувати чи ні. Я не пам'ятаю, чи є там гриф «таємно». Я перевірю. Давайте так, я вам розкажу це в наступній програмі. Якщо там є гриф «таємно», тоді я, на жаль, не зможу сказати. Якщо його немає, але я знаю, де це приміщення. Це в таємному, я вам скажу в загальних рисах, це в таємному місці, це під землею, це підземні бункери. Вони повністю оснащені. Для проживання, для перебування, для роботи. І не тільки депутатів, а апарату Верховної Ради і так далі, і так далі. І навіть в бюджеті Верховної Ради є рядок на мобілізаційні заходи, у тому числі на підтримання життєздатності цього підземного комплексу.
Ну, як у Гітлера, коли ставка була ця Вервольф. От подібне собі аналогія, Олег Валерійович. Скільки людей там може бути перебувати? Десь до 1000 людей. Ого. До 1000 людей. Це великий підземний комплекс, який побудований був за радянської влади на випадок ядерної війни. Там планувалося розміщення органів управління, вищих органів влади Української Радянської Соціалістичної Республіки. Воно в спадок прийшло в Україні. І це приміщення утримується, розглядається як запасний комплекс для функціонування парламенту України, органів влади України. Я знаю, де воно знаходиться, як воно утримується і все інше. Але розказувати більше якихось деталей я не можу, тому що я думаю, що всі ці матеріали проходять під грифом таємно. Я проконсультуюся із спеціалістами, з'ясую. Якщо можна про це буде розказати детальніше, в наступній програмі я вам розкажу. Анонс, який, бачите. Коротко тоді, ви сказали, за часів ще радянських, тобто там передбачено було, напевно, ну зараз, давайте не тоді, а зараз передбачено депутатів Верховної Ради, да. Представників Кабміну. Так, да, там повністю підземний комплекс для урядового, і президентська... Так, да, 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 там урядовий апарат. Зв'язок, там передбачено, на випадок ядерної війни все це готувалось. Тобто там автономне проживання може бути навіть кілька місяців. Там запаси харчування, зв'язок, все-все-все. На кілька місяців там може бути абсолютно автономне проживання, функціонування тощо. А більш детальніше про це Олег Валерійович розкаже нам за тиждень. Якщо зможу. Якщо зможе. Лідер радикальної партії Олег Ляшко що... сьогодні з нами. Василю. Пам'ятаєте, як було, казали колись, болтун – находка для шпіона. І, да, пам'ятаю. Ну, я думаю, що русські самі все знають. Воно будувалося все при радянській владі. Вони все знають. Тому що всі ці схеми будівництва, все в них є. Але я все-таки з'ясую, бо завтра ще Зеленський вийде, відео запише, що Ляшко – агент Росії, помагає Росії, розкриває таємниці. Я зроблю все, щоб захистити Україну. І зроблю все, щоб Україна була вільна і незалежна. Робив, роблю і буду робити. Дякую, Олег Валерійович. Ну а чи вдається владі заспокоїти українців на тлі російської загрози? Відповіді на вулицях столиці збирала наша Юлія Поліщук. Увага на екран.